4 блоки багатоканального швидкого зарядження українського виробництва, так звані бандеропавери, волонтери Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» передають військовим 4 підрозділів Збройних сил України. Директорка волонтерської організації, ветеранка Катерина Луцик розповідає, гроші на зарядні станції зібрали діти Хмельницького ансамблю танцю «Веснянка» та каже, військові були зворушені. Вони, по-перше, дуже були здивовані, що як діти можуть назбирати таку величезну суму. І вони були щасливі. Вони кажуть, крім того, що воно нам дійсно буде допомагати виконувати бойові завдання, знати, що це зробили діти, ну це мега важливо. На бандеропавери танцюристи збирали гроші своїми талантами та працею, гастролюючи Європою після міжнародного фольклорного фестивалю в Португалії та даючи благодійні концерти в Лісабоні, Дрездені, Парижі, Празі, Сарагосі, Ліоні, Сан-Себастьяні. Діти виконували українські народні танці і глядачі всюди аплодували стоячи та жертвували на благодійність, розповідає керівниця ансамблю Валентина Мандзій. Це було і по 20 євро, і по 10, і по 50, і навіть австралійські долари у нас там були. За її словами, в Європі знають про війну в Україні та підтримують українців. Одна із танцівниць, 14-річна донька загиблого на війні Юрія Мурави Софія, розповідає, як після одного з концертів до неї підійшов європейський рятувальник. Він просто настільки розчулився, він стояв, ледве не плакав, він знімає свої шеврони і дає мені. Він сказав, що я пишаюся тобою і твоїм батьком, і дякую, що він був там. На концертах діти зібрали 3 тисячі євро, здебільшого монетами, які могли використати чи поміняти лише на автозаправках, каже Валентина Мандзій. Ми висипали жменю там 200 євро монетами і там рахували на заправках. Ну, вони не завжди були задоволені цим, тому що там завжди картками розраховуються. Там же повертали просто паперовими грошима. Гроші передали волонтерам, а ті купили зарядні станції, каже виконавча директорка організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Діти своєю творчістю насправді можуть робити величезні речі. Незалежно від того, скільки їм років, вони теж можуть допомагати армії. 4 блоки живлення призначені 4 підрозділам Збройних сил, серед яких підрозділ, де служила Катерина Луцик. Один з цих павербанків, бандеропавер, буде переданий у 81-шу десантно-штурмову бригаду, де я безпосередньо проходила 6 років військову службу. Десантники – це локація Авдіївського району, наші спецпризначенці – це район Бахмуту. І всі це буде лінія фронту, тому що ці речі безпосередньо потрібні там, де немає електроенергії, і потрібно заряджати прилади, які допомагають виконувати бойові завдання. Ті ж самі дрони, рації, старлінки. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.